Ви знаєте, що радикальна партія Олега Ляшка запропонувала мені висунутись по 201 округу як кандидатом до Верховної Ради по мажоритарному округу міста Чернівці. Я, чесно кажучи, погодився на цю пропозицію з простих міркувань. Я розумію, що самому боротися проти мафії, проти кланів дуже важко, дуже складно, боляче, а то й інколи і смертельно. І я все-таки залишаюся безпартійним і готовий змінювати країну. Я знаю, як це робити. І мені прикро, що зараз на багатьох округах, на Буковині, в тому числі в Чернівцях, планують висувати свої кандидатури і балотуватися ті люди, які були причетні до системи, які були причетні до партії регіонів, які співпрацювали з партією регіонів, ті люди, які показали свою непрофпридатність. І я закликаю цих людей, в тому і числі, я так розумію, що мого основного конкурента по виборах, пана Миколу Федорука, до такої, знаєте, моральної самолюстрації. Тим паче, що багато цих кандидатів, в тому числі і Микола Федорук, ви знаєте, були причетні до комуністичної партії, до комсомолу. Вони займали посади, і той законопроект, який прийняли в Верховній Раді, за який, до речі, деякі з кандидатів, ми будемо про це пізніше говорити, не голосували. І ці кандидати, і Микола Федорук, мають пройти самолюстрацію і не брати участь у виборах. Тому що країна на кінець має змінитися, і ті люди, які були причетні до КГБ, до комсомолу, до комуністичної партії, до партії регіонів, вони мають піти у небуття. І я звертаюся до цих людей, які вже, знаєте, протягом новітньої історії України приходять до влади, тим чи іншим чином, так скажімо, обдурюють громадян, але, на жаль, нічого не роблять, що нарешті дати можливість молодим людям, енергійним людям, тим людям, які боролися з бандою регіонів, тим людям, які, скажімо, яких переслідували, які там були биті під під'їздами, дати можливість цим людям нарешті змінити нашу країну.